І, власне, переходимо до новин. Така поки проміжна, скажімо, добірка інформації про ситуацію у Києві, тому що відбою повітряної тривоги ще не було, і зовсім нещодавно знову лунали вибухи. Сподіваємося, це остання хвиля ракет була, але тим не менш вже є повідомлення про те, що внаслідок запуску аеробалістичних та крилатих ракет Російської Федерації по Україні, зокрема по столиці, вибухала у багатьох районах міста. Внаслідок падіння уламків в Голосіївському районі палало на відкритій території. В Печерському уражений дах 9-поверхового житла будинку та ще одна багатоповерхівка. На Оболоні уламки вони влучили в нежитлову забудову, саме складське приміщення. У Подільському районі пошкоджено газову трубу, як повідомили в КМВА. Мер Києва Віталій Кличко пише, що у Святошинському районі є влучання в об'єкт соціальної інфраструктури. Також нарахували вже 16 постраждалих у багатоповерховому будинку в Солом'янському районі, де сталося загоряння внаслідок ракетної атаки. Раніше мер повідомляв про 10, нині цифра зросла, 15 із них госпіталізували. У Деснянському районі є загоряння у будівлі супермаркету. Відсутнє частково світло у Бочанському і Вишгородському районах, за інформацією ДТЕК. Всюди працюють екстрені служби, а кияни продовжують фіксувати запуски ракет. Ну, але, як я зазначав раніше, попередньо локаційно вже чисто, власне. Тому сподіваємося, більше хвиль не буде. І зросла у будинку в Солом'янському районі рятувальники деблокували ще 17 людей. Загалом 117 мешканців вивели з будинку. Далі можемо подивитися невеликий фрагмент. Ніхрена собі. Что-то громко было. Аж двери Ось такими є наслідки ракетної атаки. І, зокрема, за повідомленням у Віталія Кличка, кількість постраждалих наразі збільшилася до 20 людей, 19 з них медики госпіталізували. І в соцмережах також повідомляють про пожежу в столичному автосалоні «Тесла». Офіційного підтвердження поки немає, але ось масштаби загоряння можемо побачити на відео далі. Також у соцмережах показали вирву, яка є у Вишневому, що під Києвом. Вона стала черговим таким доказом російської терористичної атаки на мирні квартали, де живуть прості українці. Далі ми можемо побачити це відео. Вишнева, вулиця Київська, 1. Вишнева.